Слава Україні, слава ЗСУ! Так, і ми перші. Отак. Хочемо дуже відкрити наш центр саме в цей день, який для тусонців це просто не тільки свято, а це сподівання, це надія. Це віра в те, що скоро буде нормальне життя наше, да? Ми будемо відроджувати, Херсон відновлювати. Центр має назву своєї, це для нас насправді рідне та особливе, бо зараз, попри постійні обстріли, ми знаходимося всі в стресі та напрузі, а це справді місто єдності, місто психологічної такої рефлексії, де ми можемо відпочити і зібратися дружніми колами. І саме сьогодні урочисто до дня звільнення та окупації річниці міста. Цей центр, як така перша ластівка, от вона буде об'єднувати херсонців різного рівня, різного спрямування і різних уподобань. Які люди будуть проводити ці всі тренінги? Значить, у нас є знову ж таки тренери сертифіковані. Насамперед маємо говорити про першу допомогу, мінну безпеку, та психосоціальну. Це теж саме дуже важливо, тому що тут мають працювати безпосередньо фахівці. Такого формату заклади необхідні не тільки херсонцям, а взагалі по всій Україні. Тому ми не знаємо, скільки буде тривати ця війна, а от сховище, яке поєднувало громадський центр, в якому можна було не просто пересидіти, а проживати повноцінне життя, такий центр дуже треба.